Доброго вечора вам, дорогі шукачі вічного життя. Запрошую вас присвятити 5 хвилин для вічності. В концтаборі Аушвіц, неподалік від Освенцима, в Польщі, над входом великими літерами написано «Arbeit macht frei», що означає «робота звільняє». Тисячі нещасних полонених, які перебували під цим іронічним написом, знали, що на свободу випустять тільки дим з крематорію. Напис був багатообіцяючим. Це була спокуса, і її слова створювали помилкову надію. Обіцяна свобода перетворювалася на трагічну смерть. Так трапляється і з грішником, або ж з нерішучим віруючим, який обирає легкий шлях, шлях веселощів, шлях свавілля і гріха, шлях, який обіцяє вигоди і щастя. В 14 розділі книги «Притч» написано: «Буває дорога людині, здається простою, та кінець її – стежка до смерті». Така дорога справді веде до смерті. Після цієї смерті вже немає воскресіння чи надії на вічне життя. Пилат, римський управитель юдеї, в час Христа обрав більш легкий шлях. Він пішов на компроміс. Він задовольнив прохання натовпу засудити Ісуса і видати Його на страту. Але компроміси приносять лише розчарування і врешті-решт призводять до смерті. Щоби не втратити своє становище, Пилат віддав Ісуса на розп'яття. Але незважаючи на всі обережності, саме те, чого він боявся, спіткало його згодом. Він позбувся всіх почестей, високого становища і, охоплений докорами совісті та муками ураженої гордості, незабаром після розп'яття Христа покінчив з собою. Всі, хто йдуть на компроміс з гріхом, пожнуть лише скорботу і смерть. Премудрий Соломон сказав: «Буває дорога людині, здається простою, та кінець її стежка до смерті». Часто ми своїм життям і своїми словами наче байдуже висловлюємось: «Це неважливо. Я буду робити так, як цього мені хочеться. Я вибираю те, що мені подобається. Піду, куди мені захочеться». У Божому Слові немає жодної вказівки, що люди можуть безкарно поводитися так, як їм заманеться. Хто замість повного послуху обирає для себе іншу дорогу, побачить, що кінець її – стежка до смерті. Смиренне серце, сповнене щирого покаяння, зможе повною мірою зрозуміти любов Божу і жертву, принесену на Голгофі. Як син зізнається в своїх поганих вчинках перед люблячим батьком, так і грішник, який щиро кається, визнає гріхи перед Богом. Слово Боже говорить: «Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої». На основі цієї обітниці давайте разом звернемося до Бога в молитві. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за цю чудову обітницю, яку Ти залишив на сторінках Святого Письма, що Твоя свята кров може очистити нас від всякого гріха. Тому ж, Господи, нам залишити гріх, розкаятися в ньому і жити по волі Твоїй. Благослови наших телеглядачів і даруй, Господи, їм сили вийти переможцями над гріхом. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Не йдіть на компроміс з совістю, адже це принесе лише розчарування і врешті-решт призведе до смерті. Ідіть дорогою, яку вам запропонував Ісус, а вона приведе вас до вічного життя. Пишіть нам ваші молитовні прохання на електронну адресу, що бачите на екрані. Чекаємо і ваших дзвінків та розповідей про Божі відповіді на молитви. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення.